Допомоги менше, а тварин більше. В таких умовах нині опинилися запорізькі притулки для тварин. Волонтерка одного з них Валерія Берестова розповідає, довелося орендувати нові приміщення, аби розмістити тих, хто потребує допомоги. На сьогоднішній день у нас 650 плюс-мінус котів і 60 собак. До війни у нас було десь около 300 животних в общій сложності. Заріхала він. В хату був приліт, і він дуже перелякався, і з того часу він обліз. Лікуємо вже півгода. Притулок отримує допомогу від українських зоозахисних фондів. Вони частково покривають потреби у кормі та наповнювачах. А донатів від небайдужих, за які тварин лікують, стало значно менше, каже Валерія. Потрібна була обробка від паразитів для собак. Собак на 26 собак – це ті собаки, яких привезли з зони бойових дій. До збору було 10 тисяч, але ж ми назбирали тільки 3. Фінансові ж потреби тільки ростуть, адже люди зараз майже не забирають пухнастих. За останні 2 місяці волонтерам вдалося знайти родини для 5 котиків. Втім, до притулку потрапили ще 20 нових, каже Валерія. А це ще один запорізький притулок. Його волонтерка Олександра Жулінська каже, з початку повномасштабного вторгнення їм довелося вдвічі збільшити кількість вольєрів для собак. Саме допомагаючи військовим, допомагаючи людям з прифронтових зон. За 2 останні місяці ми змогли побудувати 5 вольєрів. Олександра каже, благодійні внески – єдине, за рахунок чого існує притулок. Та їх стає все менше. І через це нині волонтери вимушені відмовляти у допомозі. Бо і ті 4 лапі, які вже в притулку, так і не знаходять нових домівок, говорить Олександра. Коли в нас почалась акція «Погуляй з собакою», найкращим роком це був, якщо я не помиляюся, 2019-2020 рік. Тоді ми змогли за рік знайти домівку для 73 собак. На сьогоднішній день це 0. Добре, за останній місяць ми пристроїли 1 собаку. Все. Тим часом коштів на підтримку приватних притулків у бюджеті міста немає, каже начальниця сектору захисту тварин комунального підприємства «Побутовик» Анастасія Проявко. А проєкт муніципального, під який двічі у 2013 та 2017 роках виділяли землю, заморозився через проблеми з розробкою проєктно-кошторисної документації. План, який був розроблений на базову, він, на жаль, зовсім не підходить для території на Тепличній. Тобто це абсолютно 2 різні території. І все так, це, на жаль, заморозилось в планах і проєктах. І наразі, навіть на сьогоднішній день, ми займаємося цим питанням, але коштів, на жаль, не виділяють на це. В майбутньому, каже Анастасія Проявко, у місті планують створити муніципальний центр поводження з тваринами. Це буде вольєри для собачок, це буде для кошечок відкрита територія і закрита територія, де вони будуть знаходитися там взимку. Це буде ветеринарний блок. Дуже важливо, щоб на території були люди, які приділяли увагу для тварин, щоб тваринка була соціалізована. І дуже сподіваємося, що все ж таки доведемо це питання, цю ідею до кінця, тому що це дійсно потрібно. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.